Набирати чи скидати вагу заради ролі – звичайна практика у Голлівуді. Наприклад, Рене Зелвегер набрала 15 кілограмів для ролі Бріджит Джонс, а Том Генкс схуд на 25 кілограмів у «Вигнанці». Актор Крістіан Бейл – один із рекордсменів за кількістю таких перетворень. Він схуд до 55 кілограмів для фільму «Машиніст» і їв гамбургери, щоб набрати 92 кілограми задля американської афери. Остання яскрава роль Крістіана у драмі «Влада». Для неї актору знову довелось значно погладшати. Він навіть дзвонив Гері Олдману і питав, скільки той набрав для ролі Черчилля. І здивувався, почувши відповідь «нічогісінько». Після цього Бейл пообіцяв, що більше ніколи не знущатиметься над собою заради ролей. Здоров'я важливіше за Оскари.